На ПК покрывает нарушение в декларации другого фронтовика, министра внутренних дел Арсена Авакова. Об этом на своей странице в Facebook написал народный депутат Сергей Каплин. По его словам, нацагентство обратилось к правительству Италии за информацией о незаконном бизнесе министра. Как утверждает Каплин, Аваков является владельцем фирмы «Аф Италия» и этим нарушает закон, согласно которому чиновник не может заниматься бизнесом. Нардеп заявляет, что Аваков скрыл в декларации 4 миллиона гривен дивидендов. Тем не менее, на ПК располагая этой информацией, не приняла никаких мер. Мені достеменно відомо, що Міністерство закордонних справ і НАЗК зверталося до уряду Італії щодо встановлення зв'язків міністра внутрішніх справ Авакова із цією фірмою. І отримало інформацію про те, що дійсно Аваков є кінцевим бенефіціаром, а в народі по-простонародному просто власником цієї іноземної компанії. Я вимагаю від Міністерства закордонних справ і персонального міністра, від НАЗК, оприлюднити інформацію про те, чи є Аваков фактично мультимільярдером, людиною, яка заробила свої мільярдні статки після Майдану, скоріше за все на горі війні і корупції.